Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. В селі Сепанів Кременецького району автомобіль впав з мосту. 19-річний водій вийшов з авто, дійшов до найближчого будинка та викликав швидку. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, виклик про це до медиків надійшов вчора о 20:33. Хлопця госпіталізували в Кременецьку районну лікарню з переохолодженням та закритою черепно-мозковою травмою. Чоловікам, яких в Тернополі на будівництві засипало ґрунтом, було 25 і 39 років. Про це розповіла вдова одного з загиблих Аліна Іщенко. За її словами, вони були з Київської та Донецької областей. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, київська ремонтно-будівельна компанія за допомогою екскаватора вночі 8 лютого копала траншею завглибшки 5 метрів. Під час робіт відбувся зсув ґрунту. Наша знімальна група виїжджала на місце події. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, поліцейські розглядають версію, що під час проведення земляних робіт не були дотримані норми безпеки. Керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич каже, загиблі працювали у київському підприємстві і мали укладений договір з Тернопільводоканалом. Ця компанія проводить у Тернополі заміну та санацію водопровідних і каналізаційних мереж, виграла відповідний тендер, має ліцензії та дозволи. За словами Мар'яни Зварич, за умовами контракту підрядники не мали права працювати вночі у вихідні святкові дні. Роботи мали проводити лише в денний час відповідно до чинного законодавства за техніку безпеки та організацію виконання робіт на об'єкті несе відповідальність підрядна організація. Цей факт поліцейські внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 272 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За це можуть ув'язнити на строк до 8 років, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крет. Речниця управління Держпраці в Тернопільській області Ірина Романів каже, повідомлення про цю ситуацію до них тоді не надходило. Тому вона прокоментує це сьогодні. Ми знаходимося на вулиці Галицькій, 37 у Тернополі. Цієї ночі тут, у траншеї, загинуло двоє чоловіків. Як повідомила нам речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа, люди загинули внаслідок зсуву ґрунту. Тернополянин Роман живе у будинку на вулиці Галицькій, 35. Чоловік свого прізвища не називає. Каже, уночі прокинувся від звуку сирен. То було десь в 2 годині чи щось ночі. Сирена вила, то, певне, скоро їхали, пожарна. Дід мені сказав, що 2 хлопці задусили. А їх було 6, були 2 трактори, ну і робочі. Та робили вон. Чистили рів, далі купати туди. Вони там трохи вже купали, бачите, де щит там. А решта не знає ні. Мешканка будинку на вулиці Галицькій, 37, Оксана Бук, розповіла. Тут вже година була, ну яка не по 11. І ще, кажу, працювали. Тут така молода, що кажу, я так подивилася, кажу, що так бачила, десь була 5 година, чи що бачу, 2 хлопці сидять так на тою ямою. Ну, 11 годин, як я лягала, то вони ще працювали. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа телефоном розповіла, повідомлення про те, що на вулиці Галицькій стався зсув ґрунту, надійшло близько 2 години ночі. О 1:55 на місце події прибули працівники чергового відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення, черговий караул 1-ї державної пожежно-рятувальної частини та представники оперативно-координаційного центру управління. Всього від служби порятунку було залучено 13 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки. О 3:09 роботи з деблокування потерпілих були завершені. Працівники екстреної медичної допомоги констатували їх смерть. Загиблими виявилось 2 чоловіків 1980 та 1983 років народження. На місці, де загинули робітники, ми не застали нікого. Неподалік стояв трактор та автівка з робітниками. Представник будівельної фірми, який попросив його не знімати, розповів, чекають вказівки про встановлення довкола викопаної траншеї захисної огорожі. Поки що тут лише кілька пластикових турнікетів та попереджувальний знак про те, що ведуться земляні роботи. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.